Вибух газу. У столиці злетіло у повітря 2 будинки. Люди залишаються під завалами. Пряме включення з місця події. Знову рекорд коронавірусний. В Україні щонедень то черговий сплеск захворюваності. Як столиця адаптується до обмежень та у яких містах запроваджують ще суворіші заборони? На вулицю із довідкою. У Європі запроваджують найсуворіші обмеження, проте кількість хворих не зменшується. Чи пришвидшують уряди вакцинацію? Особливості онлайн-навчання. Як знімають відеоуроки для школярів та які переваги і недоліки дистанційної освіти? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Вибух газу у Києві рвонуло у приватному секторі. Вибухова хвиля була настільки потужною, що зруйнувала 2 будинки. Попередньо в поліції повідомили, що вибух стався в гаражі. Там на авто встановлювали газове обладнання. І під завалами можуть бути люди. Моя колега Анна Філь працює на місці події. Аню, я вітаю тебе. Розкажи, яку інформацію маєш на цю годину і чи є постраждалі. Тобі слово. Вітаю, Катю. Руйнування справді серйозні, але поки надзвичайники кажуть, що минулося без постраждалих. Вони вже 4-ту годину працюють на місці подій, розбирають завали, аби впевнитися, що під завалами немає людей. А сталося все близько 4-ї по обіді. Сусіди почули гуркіт, прибігли на місце події, побачили уже вщент зруйнований гараж. І вибухом пошкодило навіть будинок навпроти. Ось що кажуть сусіди. Мне муж звонит, говорит, тут такой был, говорит, взрыв, что, говорит, нам через крышу не снесло, в которой мы живем за 2 дома от этого. Як з'ясувалося, у повітря злетів гараж, де на автомобілі ставили газове обладнання. Власника вдома саме не було, у робітників теж був вихідний. Сам собственник був за городом, наскільки я знаю. Приехал буквально тоже недавно. Его жена тоже была тут, выскочила, не в порядке, что происходит. По субботам никого не должно было быть. Було з місця події евакуйовано кілька газових та повітряних балонів. Можливо, один з них і вибухнув. Поки що цього не можемо сказати. Спершу повідомляли, що може рвонути і вдруге, адже з місця вибуху було чути шум, але згодом з'ясувалося, що від вибуху пошкодився водогін. Чому ж здетонували газові балони, буде з'ясовувати слідство. Катю. Аню, дякую тобі за інформацію. Це була Анна Філь з подробицями вибуху у Києві. Під Жулянами від вибуху газу зруйновано 2 будинки. 20 тисяч інфікованих на добу – це найбільша для України кількість хворих за весь час пандемії. Рекордне число і смертей – майже 400 людей. В лідерах статистики традиційно столиця. Хворих 2000, летальних випадків – 50. Далі у антирейтингу Львівщина, Одещина, Харківщина. Показники госпіталізації перевищені в усіх регіонах, а заповненість ліжкомісць на рівні 80%. Трохи краще епідситуація на Херсонщині, завантаженість коронавірусних шпиталей там на рівні 25%. Стримати хвилю нових заражень обмеженнями намагаються в низці регіонів. В Сумах від сьогодні заборонили людям ходити в парки і займатися спортом на свіжому повітрі. А ще на вулиці не можна збиратися більше, ніж у 3. Не стали чекати в Запоріжжі, доки місто потрапить у червону зону, і запровадили локальний локдаун. Сергій Бордюжа про карантинне посилення далі. Обождите, я діла слюнявчик. Ось так із гумором дехто в Запоріжжі реагує на посилення карантинних обмежень. Вот сейчас осень и весна, это такое время года, что люди иногда болеют. Но у нас только ковид. Я не то, что не верю, я просто уверена, что меня это не коснется. Та народного оптимізму не поділяють місцеві чиновники. Його не видно, воно десь літає, десь воно є. І люди до цього так відносяться. Мене воно не зачепить. Сьогодні куди не глянь, всі гуляють, танцюють, з цим все добре. А потім кажуть, що місцева влада з чимось не справляється. Проаналізувавши статистику, а це більше 400 нових хворих на добу тільки в самому Запоріжжі, у мерії вирішили не чекати, доки лікарні будуть переповнені хворими на COVID-19. Адже це вже сталося в окремих районах області. На территории области зафиксировано 9275 так называемых активных случаев, то есть те люди, которые в настоящее время продолжают лечение, из которых 8486 лечатся дома под наблюдением семейных врачей, это подавляющее большинство, и 789 получают специализированное лечение в условиях стационара. Тож локальний локдаун – це насамперед попереджувальні заходи, наголошують тут. Від сьогодні жодних концертів та вистав, не працюють торговельно-розважальні комплекси та спортзали. Перукарні можуть обслуговувати клієнтів тільки за попереднім записом. В период карантина запрещено, щоб в поміщенні чекали. У будні ресторанам та кафе дозволили працювати до 8-ї вечора, у вихідні – тільки на винос. Скажіть, будь ласка, якщо ми доставку на виніс, заклад треба або зачинити вхідні двері, щоб не було вільного доступу, або чимось переходити, щоб, як ми так зараз не зайшли. Дотримання карантинних обмежень контролюють спеціальні мобільні групи. Сьогодні вони працювали у всіх районах міста. Звітують, суттєвих порушень не виявили. Це немає антисептиків, немає прибирання, хтось навіть відвідувачів прятав від нас. Було і таке, що поробиш. Так, сьогодні тільки попереджуємо, якщо наступного разу попадуся знову, то тоді будуть штрафи. А от продовольчим ринкам працювати можна без обмежень. Скільки триватиме локальний локдаун, влада сказати не береться. Все залежатиме від показників захворюваності. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Вихід один – поставити на конвеєр виробництво власної вакцини проти ковіду. Про таке у Фейсбуці написав міністр охорони здоров'я Степанов. Посадовець упевнений, коли у світі точиться війна за сироватки, альтернатива – виробляти свою. І це питання національної безпеки. Тож потрібно внести зміни до законодавства і дати виробникам гарантії, що держава купуватиме препарати саме в них. Водночас Степанов зазначив, що українська вакцина буде дорожчою за іноземну, оскільки виробництво необхідно налагодити з нуля. А в рекомендаціях щодо використання AstraZeneca вже заплуталася сама Європа. Кому її можна вводити, а кому ні, показання змінюються мало не щодня. Тепер її рекомендують людям віком від 60 років, а молодшим взагалі радять нею не вакцинуватися. Тетяна Логунова намагалася знайти логіку і розібратися, що ж з AstraZeneca не так. Без вихідних і перерв на свята. Центри вакцинації в Німеччині працюють і під час великодніх канікул. В очікуванні щеплення усі розмови про AstraZeneca, а саме про останнє рішення німецького уряду – імунізувати цією сироваткою тільки людей віком від 60 років. Спочатку казали одне, потім інше. Спочатку її рекомендували молодим, потім літнім. Якось все хаотично. Я думаю, ця зміна рекомендацій дуже заплутала людей і спровокувала невпевненість. Остання рекомендація така. Люди старші за 60 можуть імунізуватися AstraZeneca без жодних застережень. А от молодшим радять іншою наявною сироваткою. Це стосується і тих німців, які вже встигли отримати першу дозу AstraZeneca. Експерти пропонують їм зробити друге щеплення Файзером чи Модерною. Мовляв, препарати можна комбінувати, і їх зміна не вплине на формування імунної відповіді. Хто ж, попри рекомендації, таки наполягатиме на ін'єкції AstraZeneca, перед щепленням має проконсультуватися в лікаря. Я б взагалі не змінював рекомендації, а просто попередив. І тоді лікарі могли б індивідуально консультувати своїх пацієнтів. І казати, наприклад, у вас підвищений тиск, оберіть іншу вакцину. Це краще, ніж рекомендувати цю вакцину усім молодшим за 60 років. Я не розумію, чому з цієї вікової групи не виключили чоловіків, адже тромби утворилися переважно у жінок. Наразі в Німеччині зафіксували 31 випадок тромбоемболії судин головного мозку після щеплення AstraZeneca. Серед постраждалих 29 жінок і 2 чоловіків. Даних про те, що утворення тромбів спричинила саме протиковідна сироватка, немає. Але й відсутність цього зв'язку ще не доведена. Тетяна Логунова, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Освіта онлайн може бути цікавою. Довести це взялися викладачі Української школи онлайн. Ця платформа запропонувала школам сучасний і легкий підхід у навчанню дітей по той бік екрану. Моя колега Олена Логінова була настільки вражена від проєкту, що сама захотіла повторно пройти шкільну програму. А от чому? Дивіться далі. Увімкнені прожектори і камери. Гример завершує макіяж. Ще кілька хвилин і, здається, наче розпочнуть знімати телевізійне шоу. Але насправді перед нами викладачка української мови Наталія. І готується вона до зйомок онлайн-уроку для українських школярів. Цього разу розповідатиме про числівники. Ми беремо фрагменти з книжок, з фільмів. І от таким сторітелінгом я заводжу дитину в тему, потім вибираю з історії якісь потрібні слова і на прикладі цих слів розповідаю правила, за якими ми їх будемо писати. Максимально зацікавити і втримати увагу учнів – головне завдання онлайн-уроків. Тому кожен з них триває не більше 7 хвилин, щоб діти не встигли втомитися. Аби відзняти один такий відеоурок, йде купа часу. Вчитель готується, підбирає матеріал, а потім команда редакторів, операторів втілює задум у кадрі. Одна з задач проджект-менеджера – це також слідкувати за відповідною якістю уроку і давати якісь підказки, можливо, на монтажі або при складенні суфлеру. Ми допомагаємо вчителям і експертам, і методистам, щоб уроки були найвищої якості. Такі відеоуроки – ініціатива держави. Назва проєкту «Всеукраїнська школа онлайн». Заняття аналогічні шкільній програмі і розраховані на учнів 5-11 класів. А проводять уроки вчителі з усієї України. Кожна дитина, що має гаджет з виходом в інтернет, може навчатися безкоштовно 24/7 на нашій платформі. Наприклад, коли школу закривають на карантин, відповідно вчителі в якості домашнього завдання можуть задати учням переглянути відеоурок з Всеукраїнської школи онлайн. В програмі 18 предметів. Все, що треба мати – ноутбук та інтернет. Заходимо на сайт Української школи онлайн, авторизуємося і все. Можна обирати будь-який онлайн-урок – географію, математику, а потім знання ще й можна перевірити, пройшовши відповідний тест. Дуже цікаво, насправді, і дуже корисно. Особливо в порівнянні з іншими відео. 5-хвилинний формат. Я сам передивляюся уроки і не помічаю, наскільки багато я встигаю подивитись. Доволі, все стисло, все по справі. Я в захопленні від цього проєкту. А це вже звичайна кімната в квартирі. Для Каті на період карантину вона стала шкільною аудиторією. Дівчинка вчиться в 7 класі і хоч сумує за однокласниками, запевняє, до дистанційки вже звикла. На дистанционке легче, потому что на перемене можно сходить что-то там скушать или там попить, а там в школе то может задержать или что-то еще. Як дається шкільна програма, Катя показує на прикладі улюбленого предмету англійської мови. Hello everyone. My name is Maria, and today we will talk about housework. Очень интересно. Я сначала смотрю видео, могу пересмотреть его несколько раз, чтобы запомнить, а потом сразу перехожу к делу, к заданиям. Здання у мене виходить, по-моєму, хорошо. Процес дистанційного навчання Каті контролює її мама Наталя. Я можу просто підслухати, як відбувається урок, так? Тобто я прибираю там десь поруч чи готую і чую, про що говорить вчитель. Тобто мені набагато легше потім поставити дітям запитання і перевірити, чи вони засвоїли урок чи ні. Та як би там не було, дистанційний аналог не замінить живих шкільних уроків, контактів із вчителем та однолітками. І поки пандемія диктує свої умови, це найкращий варіант освітнього процесу. На рахунку Всеукраїнської школи онлайн понад 1300 уроків. І незабаром розробники планують запустити ще й мобільний додаток. Олена Логінова, Василь Дендін, Сергій Єрьоменко. Подробиці. Телеканал Інтер. Нова атака на Капітолій. Невідомий протаранив огорожу комплексом. 2 людей загинули, один із них був офіцером. Про деталі нападу далі в сюжеті. Новий напад на адміністративну будівлю у США. У небезпеці знову Капітолій. Невідомий намагався протаранити огорожу з північного боку Конгресу та врізався в бетонний блок перед в'їздом до головної будівлі Капітолію. Чоловік у синьому седані протаранив своїм авто північний кордон Капітолію США, поранивши 2 офіцерів поліції. Департамент негайно заблокував територію Капітолію. Чоловік вийшов з машини з ножем і побіг до наших офіцерів. Принаймні один поліцейський дістав зброю і вистрелив у підозрюваного. Під колеса нападника потрапили двоє поліцейських. Їх одразу ушпиталили. Згодом у лікарні один офіцер помер. Його звали Вільям Біллі Еванс. Чоловік віддав службі в поліції 18 років життя. Двох офіцерів поліції Капітолії США було доставлено до двох різних лікарень. І я з дуже великим сумом повідомляю, один з офіцерів помер від отриманих поранень. У поліції повідомляють, нападник не мав при собі вогнепальної зброї. Проте кидався на офіцерів із ножем. Тоді поліціянти відкрили вогонь. Зловмисник від поранень помер у лікарні. Його особу вже ідентифікували. Ним виявився 25-річний афроамериканець Ноа Грін. За кілька тижнів до атаки чоловік писав у соціальних мережах, що уряд намагається контролювати його розум. Схоже, це не пов'язано з тероризмом. Проте ми однозначно продовжуватимемо розслідування, щоб перевірити, чи існує хоч якийсь зв'язок із терористичними угрупуваннями. На знак жалоби через загибель поліцейського на будівлі Капітолію приспустили прапори. А президент Джо Байден висловив співчуття родині загиблого та постраждалим. Я і моя дружина Джил хочемо висловити співчуття родичам постраждалих та загиблого офіцера. Наразі дуже складний час для тих, хто захищає Капітолій. Вони виконують важливу роботу. І за це я хочу висловити їм величезну подяку. У день нападу в Капітолії конгресменів не було, але працювали інші співробітники адміністрації. Тепер будівля під посиленою охороною. Вікторія Парфенюк, Подробиці, телеканал Інтер. Нагірний Карабах обстрілювали російськими ракетами. Докази цьому оприлюднили в агентстві з розмінування території Азербайджану. Уламки від російських іскандерів знайшли під час розмінування відвойованого в Єревана міста Шуші. І, за даними азербайджанської сторони, випустили їх саме вірменські сили. При цьому маркування на уламках від ракет вказує, що вони не експортний варіант, а виготовлені для російських збройних сил. В Єревані інформацію поки не коментують, натомість є реакція з Кремля. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що ракетні комплекси «Іскандер» в Карабахському конфлікті не застосовували. 6 разів противник порушував сьогодні режим тиші на Донбасі. Негатив по позиціях українських військових з великокаліберних кулеметів та протитанкових гранатометів. Є втрати. Біля хутора Шуми на вибуховому пристрої підірвався боєць. Ігор Левонок про ситуацію на передовій далі. Передова в районі невеличкого хутора Шуми, околиці окупованої Горлівки. Ось вона, як на долоні. Ділянка фронту, звідки ледь не щодня надходять тривожні новини. Днями тут ворожі снайпери підступно розстріляли групу українських саперів. 4 загиблих, 2 поранених. Про черговий сплеск російської агресії на Донбасі в парламенті доповідає головнокомандувач Руслан Хомчак. Особливим цинізмом дій підрозділів російських окупаційних військ є те, що снайперський вогонь ввівся в спини військовослужбовців об'єднаних сил з об'єкту критичної інфраструктури, водонасосної станції. Всередині там генератори, мотори, крани і з другої сторони труби виходять на іншу сторону. Тобто вони там регулюють подачу води. А це вона і є та сама водонасосна станція, прикриваючись якою ворог вбиває українських солдатів. Тут всі можливості є, він бачить тут всю місцевість. В принципі, вже після того сумнівів вже ніяких немає, що з цієї сторони, іменно з водокачки, бо там досить зручна для них, скажімо, позиція. І ми не можемо, нічого, навіть якби і хотіли, нічого стріляти через те, що нарушиться водопостачання, це буде така глобальна катастрофа. А він, використовуючи цю позицію, просто відкрито стріляє по нас. В окопах хлопці облаштували куточок пам'яті. Сапери, які загинули, не перші жертви. У різний час на цьому місці полягло іще 2 бійців. Від снайперських обстрілів. На питання, як поводить себе ворог, враховуючи мій досвід, в принципі, нічого не помінялося. Як він себе поводить, так він себе і поводить. Десь використовує, за своєю безпекою, наносить вогневе ураження по нам з мінометів. Частіше це 82-й калібр. З якихось більш вигідних позицій, такі як, наприклад, інфраструктура. Знову та сама інфраструктура і знову серед українських військових є жертви. Напередодні тут поранили іще одного бійця. Ми несли просте спостереження, займалися своїми справами, трошки чистили окопи всі, хто відпочивав після наряду, хто ніс чергування, і отут бах. Бойовики вдарили з гранатометів. Першу допомогу пораненому надала бойовий медик Світлана. Та сама героїчна дівчина, яка з-під ворожих куль витягла одного пораненого сапера. Коли вже ми затягнули той турнікет, вже відповідно потім накладали йому тугу пов'язку на руку і швидко його евакуював. Солдати розповідають, ворожа зброя не мовчить, і вони дають гідну відповідь найманцям. Лише після цього фронт тут ненадовго стихає. У нас є зброя, у нас є бажання захищати свою державу, у нас є сила і трошки вольового рішення, мені здається, і було б по-іншому. З Донеччини Ігор Левонок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці. Телеканал «Інтер». Комітет держбезпеки Білорусі вніс Світлану Тихановську до списку терористів. Разом з колишньою кандидаткою в президенти туди потрапили ще 15 активістів, які протидіяли режиму Лукашенко. Зокрема, і опозиційний лідер Павло Латушко. У КДБ Білорусі заявили, що вже підготували документи про їх екстрадицію з Литви і Польщі відповідно. Опозиціонерів звинувачують в організації терактів минулого тижня, коли білоруси планували відзначити неофіційний день волі. Натомість силовики не дали зібратися велелюдному мітингу. У Дніпрі рятують одразу 7 породіль із діагнозом на ковід. У жінок від 60 до 90% ураження легень. Стан їх тяжкий. Щоб рятувати малюків, пацієнткам зробили кесарів розтин. Новонароджені усі живі і здорові. Олена Мандалюк розкаже докладніше. Цього тижня до лікарні імені Мельченко госпіталізували 7 вагітних жінок. Усі вони були в критичному стані. Ураження легень становило 90%. І хоча медикам вдалося без ускладнень прийняти у них пологи, однак стан породіль залишається тяжким, розповідає головний лікар Сергій Єрьоменко. Прооперували кесаревим розтином. Вони важкі, знаходяться в реанімації. 3 вкрай важкі. Дітки нормальні, у них не виділяють ковід. Одна дитина вже вдома, але стан мамочок бажає кращого. Ковідне відділення переповнене, 20 пацієнтів у реанімації, з них 3 в критичному стані. До лікарні продовжують поступати тяжкі пацієнти. З надмірним навантаженням не справляється персонал, тому до роботи з ковідними хворими залучають лікарів-інтернів. Я також працював у лікарні швидкої допомоги і мені також доводилось працювати з ковідними пацієнтами. Я знаю, що там будуть важкі умови, що усю зміну ходити у костюмі захисному – це дуже важко. Він душний дуже, жаркий цей костюм. Так, але є речі, які необхідно робити, незважаючи ні на що. Олександр та 4 його колег самі зголосилися перевестися з відділення інтенсивної терапії до ковід-центру. Їх одразу направили на зміну. Найважче буде саме фізично витримати питання з психологічного комфорту, коли ти працюєш в надзвичайно тяжких фізичних умовах, то, я думаю, це буде найважче. Кількість інфікованих коронавірусом у Дніпрі та області щоденно більше. За минулу добу виявило 1400 нових випадків зараження. Ковід росте при температурі 5-15 градусів. Найбільше це було пацієнтів якраз в цей температурний період. Ми знаємо, що в найближчі дні він спадати не буде і робимо все, щоб надавати допомогу. Тож медики готові до збільшення кількості пацієнтів з коронавірусом і роблять усе, щоб справитися з напливом хворих. Олена Мандалюк, Іван Біленко, Подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. В Італії та Франції від сьогодні діє суворий локдаун. Щоправда, в Італії його ввели лише на 3 дні, аби уникнути спалаху інфекції на Великдень. А от у Франції ситуація значно серйозніша. Там карантин триватиме щонайменше 3 тижні. Закривають школи та магазини, вводять комендантську годину. З подробицями Світлана Чернецька. 3-я хвиля коронавірусу нещадна до Франції. Всього за місяць темпи поширення інфекції збільшилися удвічі. Масштаби епідемії добре видно на прикладі цієї лікарні у невеличкому французькому містечку Камбре. Ще донедавна тут було всього 6 реанімаційних ліжок. Зараз же 22 і жодне не пустує. Наразі не спостерігається зменшення кількості пацієнтів з ковідом. Щодня до нас надходить 8-10 нових пацієнтів, і ми знаємо, що стан здоров'я 15% з них може значно погіршитися. Ситуація в лікарні дуже напружена. Загалом по країні 5 тисяч пацієнтів у важкому стані в реанімації. Це більше, аніж на піку другої хвилі пандемії. Для приборкання ситуації влада вводить іще один, вже третій національний локдаун. Закривають садки, школи та університети. Відчиненими залишаться лише магазини із продуктами першої необхідності. Вводиться комендантська година. Від 7-ї вечора і до 6-ї ранку на вулицях має бути порожньо. Кожен із нас повинен бути пильним, щоб максимально обмежити контакти та зустрічі з іншими людьми. Робота з дому, яка безсумнівно є найефективнішим заходом, буде систематичною повселюдно. Якщо ми зможемо організуватися наступними місяцями, то зможемо побачити світло в кінці тунелю і знайдемо дорогу назад. В обіг знову повертаються довідки, де французи вказуватимуть причину виходу на вулицю. Крім того, заборонено покидати домівку на відстань більшу, аніж 10 кілометрів. А для поїздок країною потрібні поважні причини. Суворий карантин триватиме щонайменше 3 тижні. І така критична ситуація у сусідів – привід для хвилювання уряду Великої Британії. Те, що відбувається у Франції, дуже сумно. А зважаючи на досвід минулого року, після того, як ситуація у Франції загостриться, за 2-3 тижні те саме починається і у нас. Хоча навряд чи Британію зачепить так само сильно, адже в країні провакцинували вже понад половину дорослого населення. На відміну від Франції, де першу дозу отримали близько 15% громадян. Щоправда, останніми днями імунізація французів набрала обертів. От, приміром, цілий стадіон у Ліоні перепрофілювали під вакцинаційний центр. Тож президент Макрон обіцяє наздогнати Британію за кілька тижнів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сезон березового соку стартував в Україні. Своїми березовими плантаціями славиться Волинь. І саме завдяки волинянам смак української берези знають в Канаді, Ізраїлі та Німеччині. Сніжана Сидорук завітала на збір першого врожаю і розкаже про його тонкощі. Чистенький. Чистий, як сльоза. Щойно потеплішало, і берези почали віддавати сік. У волинських лісах збирають перший врожай. Цю ділянку в урочищі Дубки поблизу села Берестяне лісівники відвели для заготівлі соку. Ростуть тут переважно старі берези, їм понад півстоліття. Саме такі дерева обирають для збору сировини, а щоб не зашкодити білокорим красуням, використовують спеціальну технологію. Для правильної підсочки вибирається дерево береза від 24 сантиметрів. Робиться натес легенький, знімається кора, вирівнюється дерево, а потім легенько за кору електропилами підрізаємо березу, забиваємо клиночка і сік. Сік цьогоріч біжить швидко. 3-літрова банка наповнюється за 3 години. Доки сонця мало, береза залюбки віддає свою живу воду. Самий корисний, як він свіжий сік. Якщо там день він постоїть, то нічого не втрачає. Звичайно, чим тепліше стає, тим швидше сік починає вже заброджувати. З однієї берези, кажуть лісівники, можна отримати до 15 літрів сирцю за добу, а за сезон дерево віддає до 100 літрів соку. Смакують ним і за кордоном. У нас контракти зложені, 50 тонн у нас план. Ізраїль, Канада, Німеччина. Вже, зокрема, перший контейнер у нас вже на замитненні на Ізраїль іде, відправляється. Працівники лісгоспу пораються біля дерев, зливають сік у відра, зносять до цистерни. Одразу проціджують, щоб не було комах. А потім сік-сирець повезуть на переробку. На Волині заготовляють його у промислових масштабах. Це єдина область в Україні, де збереглися концерні цехи при лісгоспах. Сік іде хороший, цукристість в ньому. От буквально вчора здавали на концерний сік, там 1,5 тонни завезли, цукристість 0,8. Запасаються сезонним продуктом і місцеві господині. Дуже смачно, діти його дуже люблять. Ми його закатуємо для того, щоб його можна було пити хоча б до осені. За сезон сім'я Мельників заготовляє до 200 літрів соку. Кажуть, це вітамінна бомба для ослабленого після зими організму. Він почистить нирки, покращить обмін речовин і травлення. Рецептів приготування цілющого напою волиняни знають більше 10. з чаєм каркаде, з апельсином, з лимоном, з цукерками. То вже залежить від кожної господині, хто з чим любить. Корисний, бо в ньому багато вітамінів є, вітамін С, Б6 і Б12. Збиратимуть цілющий напій доти, доки дерева не пустять бруньки. На Волині цьогоріч очікують небувалий врожай, берези сочитимуться довше завдяки пізній та прохолодній весні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Лігманом. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.